Історико-культурний музей в області менше місяця тому ухвалили створювати, а голова громадської організації «Малівецька спадщина» Анастасія Донець з волонтерами уже проводять тут екскурсії. І, каже, екскурсоводка має що показати гостям. Чому взялася з однодумцями дбати про історичну спадщину, графів Орловських відповідає. Я дуже цікаво проживаю своє життя. Тут моє дитинство пройшло. І в мене це була якась як казка, як мрія. Цей шлях обрав мене, а не я його, швидше всього. Але це приносить мені велике задоволення. На території майбутнього музею Анастасія з помічником саджають кущі жовтого буску. Каже, він доповнить відому бускову алею перед палацом, закладену в 1914 році. Перед травневими святами, говорить Анастасія, волонтери провели 7-му від початку року толоку. Прибирали територію біля маєтку та парк з водограєм і водоспадом. На прибирання, які перетворюються на мистецькі зустрічі, продовжує екскурсоводка, приїздять добровольці не тільки з Хмельниччини. У нас такі безвідмовні постійно люди, які там деколи навіть кажуть, що там зробимо на цей раз вихідний. Ні, ми їдемо. Така створилася своєрідна тусовка, і люди приїжджають сюди не тільки для того, щоб попрацювати, а для того, щоб поспілкуватися, відпочити. Ці люди з однаковими поглядами на розвиток культури, на збереження своєї історичної спадщини. Ми завжди привозимо когось з музикантів. Остання толока, пригадує Анастасія, завершилася майстер-класом з писанкарства. От ми зробили тут такий майстер-клас, сіли тут на травичці. Вона розказувала, як правильно розписувати писанки, і кожен вже змалівець поїхав собі додому з писаночкою. Цього дня екскурсоводка чекає на групу туристів з Дніпра. Крім замку Орловських та парку площею понад 17 гектарів, каже, їй є що показати. І веде в графський сад, де пасуться вівці. Булочка, котлетка, цибулька і баранець соус. Їх Анастасія, каже, купила, привезла сюди за власні гроші і особистим легковиком. Це дуже щасливі овечки, тому що ці овечки не на шашлик, ці овечки не для якогось промислового виробництва, тваринництва, ці овечки для того, щоб виконувати роль газонокосилок. Ми сподіваємось, що вони будуть множитися, а у нас буде гарно доглянута територія, а туристам буде ще додаткова атракція. Наступна атракція, яку показує екскурсовод, і яка ще не зовсім, каже, готова для відвідин – водонапірна вежа графів Орловських. В Малівці це таке місце, де на кожному кроці є ресурс, його тільки потрібно правильно використати. До прикладу, ця водонапірна вежа. Ми плануємо зробити тут оглядовий майданчик на самому вершечку цієї вежі. Вежа збудована у вигляді середньовічного бастіону, хоча вона ніколи не мала військового бойового призначення. Це завжди було виключно господарське призначення. За її словами, поглянути на замок графів Орловських 18 століття та парк біля нього приїздять звідусіль. Та додає, кількість відвідувачів під час карантину, коли були закриті кордони України, значно збільшилася. Світлана Поробок, новини на Суспільному. Хмельниччина.